завязати і будучність другу, кренуть чому драга влаком према югу, побічі із свега у зачараном кругу, златним колосіком влаком према югу. Оставити дане і даніме посне, као некад давно во всім прекопосне. Само вітер смора любіче тілице, кад кренемо єдно сове разкосниця. Више нечеш стрести тугу, стичи ćemo suncem vlakom prema jugu, ostaviti dane i godine posne kao dane.